інструктора, сапери, мінометники та механіки-водії різних бронюваних техніки. Наш підрозділ є альтернативною службою в Збройних силах України. Окрім технічного грошового забезпечення, перевели службу в наших підрозділах те, що після завершення воєнного стану кожен працівник може залишитись на службі в лавах національних підрозділів. Він може вибрати будь-який інший підрозділ Національної поліції України. Саме через це потрапити до нас трішки важче, ніж до сил Збройних сил України. Тому що після війни людина вже буде забезпечена роботою, професією і буде служити в поліції. Щодо грошового забезпечення, у нас розпочиналося грошове забезпечення близько із 29 тисяч гривень, плюс доплата 10 тисяч гривень. Після виїзду на бойові завдання нам додатково виплачується ще 100 тисяч гривень і видається на кожного бійця добові кошти на відрядження. Це 300 гривень на добу. Тобто, скільки людина відряджені, на кожну добу 300 гривень ще йде. Крім цього, є у нас додаткові виплати один раз на рік. Це на матеріальне допомогу на зароблення грошового забезпечення та ще матеріальне допомогу для вирішення соціально-побутових питань. Тобто, в рік ми получаємо ще дві додаткові матеріальні допомоги. Щодо соціального забезпечення. Соціальне забезпечення згідно діючого законодавства. Пільговий лізинг на житло, професійна підготовка за міжнародними стандартами. На даний час у нас деякі бійці виїжджають навіть за кордон, навчаються професійно з фахівцями інших країн, здобувають досвід. Потім цей досвід передають своїм бійцям-побратимам. Можливість підвищити освітній свій ступінь. Тобто наші бійці, які проходять на службу, можуть навчатися у вищих навчальних закладах МВС. І також у нас медичне обслуговування у закладах МВС України. Щодо матеріально-технічного забезпечення. Всі ми забезпечені сучасним формальним одягом та іншим речовим майном. Амуніція 6 класу, це броня повністю, захищає передпліччя та набедренники. Шоломи ТОР, зазброєння АК-74 та Кольт М16А4. Кулемети вітчизняних виробників типу ПК, Несвинки, ПВТ та іноземного виробництва Канік. Снайперські гвинтівки різних калібрів, Вікторс та Барет. Також є у нас наявна броньована техніка іноземного виробництва. Це Кірпі, Рошель, Новатор, Ансила, є ПТР, МТЛБ, БМП і М113. Це також іноземне виробництво М113. З приводу того, що...